Шановна громада, ми сьогодні зібралися не просто, щоб поставити постамент, щоб відродити спогади про ті трагічні дні, які відбувалися 26 квітня 30 років тому назад. А ми зібралися для того, щоб своїм дійством подолати цю байдужість, яка покриває отим нашаруванням часу ту трагедію, яка відбувалася. Я пам'ятаю, як 26 квітня хлопців з нашої частини, з заводів відправляли. Люди практично не знали, куди їдуть, чого їдуть, що їм робити. Ніхто не міг уявити, які наслідки будуть, тому що воно скривається. Ніхто не говорив про це. Здогадувалися, тому що всі прекрасно розуміли. І інтелект підказував, що це є трагедія, яка ми будемо пожинати плоди цієї трагедії багато-багато років. Але я згадую, коли в Японії була така сама небезпека, як імператор і президент, буквально недавно, під час цунамі. Президент зібрав людей і сказав, що ви йдете захищати націю, ви йдете спасати людство, ви готові чи ні, якщо хтось не готовий, то війдіть. І ніхто з тих пожежників, з тих добровольців, молодих людей не вийшов, а всі сказали, що ми готові. Так само десь в душі і в серці, коли постало питання, як діяти, ніхто не замислювався. І вони власним життям, яке послужило тоді щитом захисту цілої Європи, України, вони виступили і захистили, і ні на секунду ніхто не жалкував. Я часто зустрічався з людьми, які хворіють, яким страшно, обідно за те, що їх десь хтось зневажає, що їм десь хтось не надає ту допомогу, яка би потрібно було надаватися. Але ті люди і зараз би готові були виконати свій обов'язок. Це є пам'ятник небайдужості, це є пам'ятник людям, які побороли власний егоїзм. І в мене така підозра, що їх його просто не було. Віддали все, що вони могли віддати, і все, що могли зробити, вони зробили. А наша місія полягає в тому, щоб ми могли про це пам'ятати, щоб ми виховали дітей, які народилися, дякуючи їм, тому що було дуже велике проблема би, якби сталася та катастрофа більш масштабнішою, щоб українці взагалі могли існувати як нація. Тому низький вам всім уклін і пам'ятаємо, що треба не тільки пам'ятати тих, кого вже немає, а треба пам'ятати і тих, хто разом з нами, і ті, що поряд з нами, і вони потребують нашої допомоги. Саме ті, що потребують допомоги. Тому я думаю, що наш обов'язок вам допомагати, наш обов'язок виділити полову, а дати все, що ми можемо дати від себе тим, хто це потребує і хто це заслужив по-справжньому. Низький вам уклін. І думаю, що влада не тільки за 30 років спромоглася щось там зробити і поставити постамент, але ми зможемо, і я думаю, що будемо спроможні і наділити вас тою увагою, яку ви всі заслуховуєте. Всім вам щиро дякую.